Друзі, це звичайні свинячі ребра, але є один секрет, який робить соус густим і зовсім іншим на смак. М'ясо виходить настільки ніжним, що його можна їсти без ножа, воно просто розходиться під виделкою. А соус темний, насичений і буквально обволікає кожен шматочок. Починаю з реберець. Знімаю плівку з боку кісток, щоб вони були м'якшими. Нарізаю порційно. Одне ребро, один шматок. До речі, так само можна готувати і м'якоть свинини чи яловичини. Краще брати з лопатки, вона ніжніша і соковитіша. Цибулю ріжу перами. При тушкуванні вона буквально розтане в соусі. Моркву шматочками. І зубчик часнику. Розігріваю олію і викладаю м'ясо. І важливий момент – м'ясо не солимо перед смаженням. Сіль витягує вологу і тоді воно не смажиться, а тушкується. І ще порада – не кладіть щільно. Якщо шматки, як оселедці в бочці, температура падає і скоринка не утворюється. Смажу на сильному вогні до рум'яної скоринки. Саме вона дає той глибокий м'ясний смак. Підсмажене м'ясо перекладаю в каструлю. Нагрів трохи зменшую і на цій же сковороді в цьому жирку обсмажую цибулю. Потім додаю моркву. Коли цибуля стає м'якою і прозорою, додаю спеції – перець, паприку, коріандр. Прогріваю буквально 15-20 секунд в олії. Аромат стає значно глибшим, ніж якщо просто додати їх в рідину. Додаю томатну пасту і трохи протушковую. Так вона втрачає різкість і стає більш насиченою. Тепер додаю чорнослив і часник. Під час нагрівання чорнослив розм'якшується, частково розпадається і змішується з соусом. Саме чорнослив тут робить соус таким густим і глибоким на смак. І тут є приємний бонус. Борошно не потрібне. Чорнослив сам працює як природний загущувач. Аромат вже такий, що не передати словами, пряний, з легкою солодкістю. Викладаю овочі до м'яса. Солю приблизно чайна ложка на кілограм. А тепер не пропустіть момент. На сковороді залишились підсмажені шматочки. Це концентрований смак. Додаю трохи гарячої води і зішкрібаю все лопаткою. І цю рідину виливаю в каструлю. Саме вона дасть соусу глибину. Доливаю ще гарячої води, щоб м'ясо майже покрило. Холодну воду не додавайте. Різкий перепад температур може зробити м'ясо жорстким. Після закипання зменшую вогонь і тушкую приблизно годину. І тепер маленький секрет, який змінює смак. Додаю чверть чайної ложки кориці. Так, саме кориці. У поєднанні з м'ясом вона не солодка. Вона дає глибокий, теплий, трохи пряний аромат. Разом із коріандром і паприкою виходить дуже насичений смак. Ще додаю маленький лавровий лист. Тушкую ще 20 хвилин. Даємо страві настоятися під кришкою хвилин 10. Подивіться, яке реберце. Соус густий, темний, обволікає м'ясо. Солодкість чорносливу, легка пряність кориці. І це вже зовсім інший рівень смаку. А м'ясо настільки ніжне, що буквально розходиться на волокна. Це не просто тушковане м'ясо, це вже страва з характером. Друзі, спробуйте приготувати і напишіть, як вам це поєднання. А якщо ви готуєте за таким же рецептом, дайте знати в коментарях.